У фінальний день 7 конкурсантів-залізничників демонстрували свої вміння в експлуатації та обслуговуванні залізничного транспорту. На 4 майданчиках виконували професійні завдання. За цим спостерігало фахове журі. Проходить 4-й учасник, дуже гарні знання. Далі побачимо, що 3 учасники є, 3 конкурсанти, які повинні себе показати свою майстерність, і ми зможемо вже після цього оцінити їх. Студент Харківського професійного ліцею залізничного транспорту Сергій Гончарук одним із перших завершив конкурсну програму. Каже, при виконанні завдань трохи заважало хвилювання. Однак впорався. Хлопець мріє стати машиністом 1-го класу пасажирських перевезень. Маленьким, коли був, мені подарували набір поїзда. Ось вагон, рельси. Коли я був маленьким, мені подарували набір іграшкового потягу. І мені настільки він сподобався, що я на кожен Новий рік просив батьків подарувати ще один потяг. Вже в школі вивчав цю професію. Дуже подобається в ній те, що я весь час рухаюсь. Зараз одночасно і працюю, і навчаюсь. Обрав собі графік 2/2. 2 дні працюю, 2 навчаюсь. Те, що пропускаю в навчанні, потім наздоганяю. За Сергія Гончарука вболівали його викладачі, які приїхали з ним до Запоріжжя. Харківський залізничний готує помічників машиністів, а також слюсарів з ремонту рухомого складу. Сьогодні необхідно підвищувати престиж цих професій, аби вивести галузь на більш високий рівень, зауважує майстер виробничого навчання Олександр Яковенко. На початку занять приходять вони з такими очима такими, що далі нікуди, їм так цікаво це розпізнати, узнати. Але потім, коли вже приходять працювати на роботу, не дуже їх це влаштовує. Ну, слюсар отримує заробітну плату дуже маленьку. Змагання зварювальників організувало Товариство зварювальників України. Роботу 15 конкурсантів із різних областей оцінював атестаційний комітет зварювальників. Кваліфіковані спеціалісти з різних українських підприємств. Переможців заохочували подарунками та дипломами учасників. В тому році були доволі складні вже задачі. Минулого року завдання були досить складними. Вікова категорія учасників – до 22 років. Це або випускники профтехосвіти, або молоді зварювальники, які щойно прийшли на підприємство. І ось тут відбувається конкуренція між учнями і молодими працівниками. Попередній висновок – завданнями впоралися лише половина конкурсантів. Тому що на фінальному етапі ми поставили для конкурсантів максимальну планку. Підготовка в емоційному плані було важкувато. Перехвилювався, а все решта пройшло нормально. World Skills Ukraine – це масштабні змагання з робітничих професій серед студентів закладів професійної та вищої освіти і молодих працівників. Цьогоріч конкурс поетапно проводиться у 5 українських містах – Маріуполі, Києві, Дніпрі, селищі міського типу Глеваха Київської області, Запоріжжі. До міжнародного конкурсу Україна долучилась у 2016 році. Відтоді організовує змагання у 25 професіях. Загальні результати цьогорічного марафону – оголосять 13 жовтня. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.